Телеканал КРТ представляє. Тоді питання філософське. Скажіть, будь ласка, ви ж біла людина, так? І я біла людина. Ви відчуваєте вину свою перед афроамериканцями за рабство? От стали би ви на коліна, якщо б це був такий ось мейнстрім, наприклад, в Україні, ставати на коліна перед темношкірим? І от як ви самі себе почуваєте? Ну, якщо ми касаємося цього питання, то я вам скажу, що ніякої вини я не відчуваю, я відчувати не можу. Чому? Тому що, ну, по крайней мере, наша страна никогда... Украина, Радянский Союз. Украина, так, до этого она была частью, была часть Австро-Венгерской империи, часть Российской империи, да, до этого это была Речь Посполитая, до этого Великое Княжество Литовское, то, собственно говоря, они никогда, ни одно из этих государств не занималось... то, что называется... Работорговля. Ну, работорговля, да. В том виде, что возили рабов из Африки, так, и торговали ими. То есть у нас никогда, в принципе, расового конфликта, расовых вопросов не стояло и не стоит. И поэтому никакой вины я ощущать не могу. И, собственно говоря, нас этот вопрос и этот конфликт, по большому счету, не касается, ну, никак. Але ж наші політики люблять полізти в американські справи, ми пам'ятаємо, і як вони предвиборче підтримували не Трампа, і потім були проблеми.